проведені експертні дослідження на питання поставлене, чи перебувала зайця Олена Олегівна в стані сп'яніння, викликано вживання наркотичних або інших одурманюючих засобів, дали наступну відповідь. Враховуючи дані, що представлені в матеріалах справи, достовірно відповісти на питання, чи перебувала зайця Олена Олегівна в момент ДТП в стані сп'яніння, викликано вживання наркотичних або інших одурманюючих засобів, не є можливим через відсутність кількісного визначення в місті кодеїну та фенобарбіталу в сечі зайцевої. Ми вже попередніх експертів допитували по одному, і це унеможливлювало надання однакових відповідей. Якщо ви не заперечите, я полягаю на тому, щоб ми допитували зазначених експертів також по одному, а два експерти зачекали поза межами залу судового засідання. Що стосується позиції експерта з цього приводу, мені, наприклад, цікаво, чи взагалі які документи досліджувалися, яким чином це досліджувалось, яке кількісне визначення в місту кодеїну та фенобарбіталу є необхідним для встановлення стану наркотичного сп'яніння. Це питання вам відповість лікар судово-медичний експерт токсиколог. А ви в даному випадку, як організатор, як ви зазначили складання зазначеного експертного висновку, не знаєте відповіді? Маю. Спеціальні знання об цій галузі. Я не хочу забігати наперед чи формувати. Є спеціаліст, який має спеціальне знання. Вона відповість вам на це питання. Знайомість постанови 770-ї Кабінету міністрів, в якій затверджено перелік наркотичних та психотропних речовин. Скажіть, будь ласка, куди їм відноситься відповідно до цієї постанови до наркотичних засобів? Це питання вам відповість лікар судово-медичний експерт токсиколог, який має спеціальне познання про кожен препарат, про його кількісне визначення, про зміст і так далі. Я так розумію, відповідно до фенобарбіталу також мені не зможете надати. Лікар. Я так зрозумів, ви зараз являєтесь главним руководителем. Это вы делали общность. Не руководитель. Вы докладчик, вы все это перечисляли. На все поставленные вопросы нашего представителя перебивают, не дают. Вы элементарно не можете ответить ни на один вопрос. Вы ссылаетесь на. Кто-то ссылается на энциклопедию. Я не хочу лазить в энциклопедию. Вам задали элементарный вопрос. Определяется ли количество при определении, как она находилась, тот или иной, под наркотой? Проще говоря, количество определяется или нет? Кодеїн, який був виявлений, не може входити до складу опію рослинного походження, тому що не були при цьому виявлені інші опіати. Це може бути морфін, тебаїн, наркотин. І головний компонент, який обов'язково має бути присутній при вживанні опіатів рослинного походження, це меконова кислота. Являється ли метод тонкошарової тонкослойної хроматографії селективним і достовірним методом? Метод являється. Правила гласять, що можна використовувати методи із різних сфер. Тобто, не кожен метод має свою чувствительність. Скажіть, будь ласка, конкретно, що ви в результаті проведення цього експертного дослідження робили? Задача моя була вивчити дані діла медицинської частини. Дать оценку сопутствующим заболеваниям, если было выбрано дело. И как они, это сопутствующее заболевание могло повлиять на действие препаратов, которые были обнаружены при исследовании токсикологии. Я никаких исследований, тем более токсикологических, не проводил. Человека фигуранта дела я не осматривал. Поэтому я основывался только на тех данных, которые были предоставлены в материалах дела. Сегодняшнее судовое заседание и допыт экспертов в час сегодняшнего судового заседания врешті-решт поставив крапку питання щодо перебування обвинуваченої Зайцевої в стані наркотичного сп'яніння. Ті відповіді, які надала, зокрема, експерт-токсиколог, мабуть, є всім зрозумілим. Під час судового засідання експерти не підтвердили наявність у біологічних зразках Зайцевої опіатів, а саме те, що було зазначено лікарем-наркологом, який проводив первинне дослідження. Були кодеїни, однак лікар-нарколог зазначила, що це є за кодеїнами, що вони можуть походити від лікарського засобу. Дослідження було проведено, вже біологічний матеріал було використано, вже нічого було передавати в іншу установу. Лікар-нарколог Федірко вчора чітко пояснила, що було,
що завгодно, тільки не стан сп'яніння. Лікар-нарколог не побачив порушення свідомості, поведінки і так далі, характерні для наркотичного сп'яніння. В принципі, я вважаю, що не потрібно з'ясовувати, а хто ж винний в тому, що не з'ясували кількість. Тому що основне питання перед наркологом стояло, чи перебувала особа, які обвинувачену доставили відразу після ДТП, і була можливість її оглянути безпосередньо в найближчі години після цього. Вона це не встановила. Люба експертиза должна проводиться по определенным, установленным и согласованным с профильным учреждением методологиям и с использованием определенных методов. Существует у нас инструкция о порядке проведения судебно-медицинских экспертиз. Там есть четкий пункт 3.4, в котором говорится, что эксперт обязан указывать необходимые методы и методологии, которые были использованы при проведении исследований. Отказ безосновательный, необоснованный, без ссылки на конкретную методологию является отказом от дачи заключения, в том числе, который может повлечь уголовную ответственность для эксперта. Я очень хотела услышать, на основании чего у нас эксперты отказались дать заключение по результатам рассмотрения документов по вопросу состояния Зайцевой. Но у первого же эксперта, которая стала допрашивать, вызвала смятение вопрос о том, что такое наркотическое опьянение. И он не смог дать на него ответ. Что уже вызвало у меня, соответственно, вопросы к этому эксперту.